Останні 3 роки опалювальний сезон в помешканнях жителів Світловодська проходить з перебоями. Все через постійні пориви. Як пережила минулу зиму, згадує Ганна Васильівна. Якщо 3 дні топлять, неділю немає опалення. Якщо 2 дні топлять, через 2-3 дні включать, опять недільку десь побуде, опалення немає. А то 11-14 градусів у мене перший етаж, більше не було тепла. Від холоду потерпали й тварини у помешканнях. Тварини теж мерзнуть і сплять з нами під одіялами. Під 2-3 одіялами і котик у мене спить, і собачка спить. Під одіялами всі сплять, тому що дуже сильно холодно, дуже. Ганна Васильівна показала й наслідки тогорічних холодів. Через вологість в помешканні жінки завелись слимаки. Це в мене підлітали обої конкретно це цю зиму, геть пооблітали. І воно ж усе висить. Подивіться, як вона вся здута в мене обоє. За словами жінки, міська влада та приватне підприємство «Борисфен», у власності яких знаходяться котельні, на скарги жителів не реагували. Водночас за опалення щомісяця нараховували користувачам близько 2000 гривень. Вугли всі чорні в квартирах від холоду. І ходили от діти. Всю зиму 10 світерів, курточка в хаті, сапоги, валянки в хаті носили. Було таке, що навіть спали в шапках. У міській раді ж запевняють, цього року жителі Світловодська мерзнути не будуть, адже комунальники готові розпочати опалювальний сезон. На це витратили більше 1 мільйон гривень. Цей міжопалювальний період ми підійшли дуже серйозно, тому що виділили відповідно кошти з міського бюджету для впорядкування роботи, для підготовки системи опалення і відповідно зробили ремонтні роботи на мережах. Містяни ж по-своєму готуються до зими. Якщо в помешканнях знову буде холодно, люди готові вдаватися до кардинальних дій. Будемо посеред хат, посеред квартир костри палити. Коли почнеться опалювальний сезон Світловодську, залежить від погодних умов. Тепло мають подати в помешканнях через 3 дні після того, як середньодобова температура повітря опуститься нижче 8 градусів тепла. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.